Ще один день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Ще один день українського спротиву 5 ядерним державам, якщо цікаво, розшифрую, яким. Ну і в будь-якому разі це означає лише одне, ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперій, які на нас напали. Для вас у студії працюю я, Анастасія Наріцина, і мій колега Арсен Цимбалюк. Як завжди, говоримо про актуальні та важливі події. Про 5 ядерних держав, то, мабуть, краще таки розшифруй. Давайте. Дуже просто. На нас напала Росія, ядерна держава, яка у нас відібрала свого часу ядерну зброю. Раз. Підтримує її уже тепер і солдатами на полі бою ядерна держава КНДР. Два. До речі, отримуючи ядерні ж технології в обхід всього на світі від Росії. Третє. Їх підтримує технологічно і ту державу ядерний Китай, який, до речі, також підписував Будапештський меморандум свого часу. Їх ніхто не змушував. Вони пізніше доєдналися, але підписали. Ну і крім того, їм постачає як мінімум шахеди, тобто дрони, які кожного дня на нас літають, а також технології для виробництва дронів, шахедів у Росії, а також інструкторів. Все це постачає ядерний Іран. Ну і наостанок ці дрони летять в тому числі із території Білорусі, де в обхід всього на світі стоїть російська ж ядерна зброя. Тому, ну, як би тут хто не розповідав про те, що не можна Україні повертати ядерну зброю, я перепрошую, 5 ядерних держав воюють проти однієї неядерної, яка віддала всю свою ядерку для того, щоб всім у світі було комфортно. Ну, давайте так, для того, щоб Заходу було комфортно. В принципі, росіянам на той момент, можливо, було все одно, а можливо, навпаки, вони тільки й думали про те, як напасти на Україну. Це вже, в принципі, значення не має. Має значення, що, власне, не варто, мені здається, недооцінювати можливості українських інженерів, не варто на Заході недооцінювати українські можливості і не варто переоцінювати терпіння українського народу. Але, звісно, ще раз наголошую на тому, що говорить офіційно український уряд, наш президент Зеленський, про те, що Україна не розробляє поки що, принаймні, ядерної зброї, бо наша головна гарантія безпеки і те, чого ми прагнемо, це вступ до Північно-Атлантичного альянсу. І от, до речі, про ці ядерні держави, які воюють проти України, то дуже цікаво, що їх не помічають інші неядерні держави, які приїжджають до Росії, спілкуються з нею і, в принципі, які б ще й мали б вплив на цю державу-терористку. Це, зокрема, мова йде про Індію та Китай. І, як ви знаєте, відбувається саміт БРІКС у Казані, там і Сі Цзіньпінь, і Нарендра Моді. І ось, зокрема, останній заявив, що Індія хоче мирного завершення війни в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Моді перед самітом БРІКС у російській Казані. Моді подякував Путіну за, цитую, міцну дружбу, привітав зростаючу співпрацю та розвиток БРІКС і сказав, що Індія вважає, що конфлікт в Україні має бути завершений мирним шляхом. Віримо! З урахуванням того, що Індія – це один з двох найбільших, якщо не найбільший спонсор Росії у цій війні, я просто нагадаю, що Індія купує в Росії шалену кількість нафти, так за копійки і так за рупії, але, в принципі, більше ніхто стільки, як Індія і Китай, зараз в Росії не купують. Відповідно, вони її дуже підтримують фінансово, і грошей росіян вистачає не тільки на те, щоб воювати, а й на те, щоб платити шалені кошти своїм мертвим душам, шалені хабарі своїм громадянам, так званим, чи підданим, як їх називати. І не лише, до речі, своїм, але й КНДРівським також. Їх теж, судячи з усього, не бубликами заманюють до Росії, ну і, відповідно, на тимчасово окуповані території України, де вони можуть з'явитися вже найближчим часом. Так ось, з урахуванням того, що Росія є першочерговим агресором у цій війні, я думаю, можна сміливо говорити про те, що Індія – це один із генеральних спонсорів війни, як він каже, в Україні. Угу. Шалену кількість нафти за копійки отримують, розрахунки в рупіях, в їхніх власних рупіях проводяться, їхня валюта самостверджується, підкріплюється. Чи можуть вони бути реально зацікавлені в якнайшвидшому мирному розв'язанні війни? Власне, давайте, можливо, послухаємо, що ще сказав Моді. Може, дійсно
Може, цей скепсис мій недоречний? Ну от я процитую, що він сказав. Ми були в постійному контакті на тему триваючого конфлікту між Росією і Україною, сказав Моді. Ми вважаємо, що проблеми повинні вирішуватися. Проблеми – це ну, просто така проблемка. Потрібно вирішувати тільки мирним шляхом. Ми повністю підтримуємо якнайшвидше відновлення миру і стабільності. Всі наші зусилля спрямовані на захист людства. Індія готова надати всю можливу підтримку в майбутньому. Він також додав, що обговорить ці всі питання не з Україною, не з Володимиром Зеленським, а, звісно, що з Путіним. Відповідаючи на запитання журналістів про перспективи миру, я нагадаю, що воєнний злочинець Путін сказав, що Москва, звісно, не буде торгувати 4 регіонами України, ви тільки собі уявіть, які Росія незаконно анексувала, окупувала і називає їх своїми, внесли там в свою якусь неіснуючу конституцію. І от Путін заявляє, що вони не будуть ними торгувати. І каже, що Москва хоче, щоб її інтереси щодо безпеки в Європі були враховані. Путін додав, що він відкритий до переговорів на основі проєкту угоди про припинення вогню за підсумками переговорів у Стамбулі в квітні 22-го року. Ну, Стамбул – це зараз основний наратив і теза російської пропаганди. Відповідно, бо вони вимагають капітуляції України, тому вони на цьому так і наголошують. Просто нагадаю, що 36 світових лідерів, у тому числі з КНР, з Індії, з Південної Африки, з Ірану, прибули до Казані, тимчасово окупована республіка Татарстан. Все це відбувається на саміті БРІКС, саме там, на вже 16-й саміт БРІКС. Ну і Росія, найімовірніше, просто зараз намагається створити механізми для посилення своїх військових зусиль в ході війни проти України. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, імовірно, Росія використовує саміт як можливість продемонструвати свої зусилля із посилення глобальних зв'язків із незахідними державами і, можливо, укласти угоди, а також торговельні механізми, за допомогою яких зможе підтримати свої воєнні зусилля в Україні, пом'якшуючи вплив західних санкцій. Власне, давайте, мабуть, дуже коротко також обговоримо ту новину, яка викликає в когось сльози, в когось сміх, в когось відчуття відрази, а в когось все це одночасно, ще, можливо, гнів. Я вважаю, що треба ще раз підкреслити, хто до нас тільки зараз під'єднався, хто нас тільки зараз почав дивитись. Генсек ООН в Росії, більше того, він їсть, якщо не сказати, гірше. І це ж вперше за час повномасштабної війни він приїхав до Росії. Мені здається, він перебував у Росії в перші тижні повномасштабної війни з якоюсь місією, після чого він поїхав до Києва. Точно зараз, За 2,5 роки однозначно. Мені здається, просто в квітні 22-го він десь там щось поїхав до Путіна, але точно можу сказати, що 18 квітня 22-го року він приїхав у Київ. І тут в кілометрі від Антоніо Гутерріша розірвалася російська ракета, яку, в принципі, якби збило ППО десь на підльоті, цілком імовірно, що був би вже інший генсек ООН у ООН. От. Але ж, ну, мені здається, це просто якісь такі скляні очі і скляний шлунок, можливо, тому що хліб, сіль з рук росіян їсть цей персонаж. Ож, що я хочу сказати, вже... Вже, мабуть, наївся, бо ми попередні ефірної години показували це відео, але пропонуємо ще раз показати і подивитися всім. Так, це зовсім не метафора. Хліб, сіль дійсно, от в прямому сенсі, буквально за 10 секунд цих от посміхань. Просто подивіться так, як він привітний, ну, він щирий, мені здається. Обіймається. Йому там подобається ситуація. Це так само, як і Гросі з МАГАТЕ теж любить пообійматися з росіянцями. На тимчасово окупованих територіях України. От, і сказати, що нічого не може вдіяти. А тут ось прямо так от. І з великим задоволенням чиновник, головний чиновник ООН, як вкрадений росіянами коровай їсть,
Так, і Чак-Чак, здається, це називається, та? Власне, крадена теж росіянами татарська страва. Ну, і при цьому ж, звісно, в кокошниках його зустрічають росіяни під виглядом, що це наше, наше. От, ну, власне, про те, що відбувалося 2 роки тому з Антоніо Гутеррішем, ми згадали. Давайте будемо рухатися далі, поговоримо, власне, про те, що Сі Цзіньпін іще заявив на саміті БРІКС, бо не хочеться, знаєте, зривати і нашу трансляцію. Своїми... Але це термінові новини, які надходять, та, їх власне, потрібно точно озвучити. Не хочеться зривати ефірну нашу трансляцію і там отримувати попередження від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, тому що емоції щодо того, що ми зараз побачили, ну, вони вирують, і слів цензурних підібрати не вдається. Складається враження, що ООН уже, якби, ну, мало не приховано бере участь у цій війні, яку Росія розв'язала і веде проти України. Ну, власне, як мінімум, на дипломатичному рівні так точно. Тому що де був генсек ООН, коли ми проводили саміт миру в Швейцарії? Він не приїхав на нього, відмовився і сказав, що, мабуть, йому такі саміти не цікаві, а от саміт БРІКС дуже навіть цікавий. Друзі, ви не стримуйтеся і висловіть свої враження так. З приводу того, що ви щойно побачили про Гутерріша, і випишіть у коментарях під цим відео на YouTube-каналі 24-го все, що ви думаєте. Там ви точно можете себе не стримувати так, в цьому. Так, і знайти дуже багато однодумців, я впевнений, в тому числі і нас, безумовно. Отже, про Сі Цзіньпіня, то він заявив, що сприяти якнайшвидшій деескалації ситуації тепер закликає не лише Індія, але й Китай. І от Сі прокоментував хід війни, яку Росія розв'язала проти України, і коментував він її, власне, на саміті БРІКС у Росії. За його словами, створена нещодавно Китаєм група так званих друзів миру, спрямована на збільшення голосів на користь припинення війни в Україні, яка, цитую, затягується. Цікаво, через кого ж вона затягується? Не хотів би Сі запитати у того лідера, так званого лідера, куди він приїхав? Бо мені здається, що відповідь тут очевидна, але чомусь не для Китаю. Мені здається, що просто цей трикутник Індія, Китай, Росія, ми на увазі торговельну його складову, як мінімум торговельну, тут можна говорити і про обхід санкцій також, але ну реально вони заливають Росію грошима, тобто ну просто вони не зацікавлені. Відповідно, нам що робити в цій ситуації? Нам тиснути на Захід в якийсь спосіб, в тому числі, я думаю, той спосіб, який ми на початку ефірної години озвучували. То, власне, для того, щоб Захід своєю чергою тиснув на Росію, бо теж, ну, на Китай та Індію, а ті вже тиснули на Росію. Бо поки все це виглядає як якась клоунада. Ми, значить, за мир, але ось вам гроші на війну, кажуть Сі Цзіньпіні на Нарендра Моді. Ну, кілька слів ще про те, що безпосередньо сказав Сі Цзіньпін, якщо це важливо. Каже, що закликає сприяти якнайшвидшій деескалації ситуації, хоче не допустити розширення війни на треті країни, тобто йому цікаво, а також не хоче погіршення гуманітарної ситуації, тобто йому шкода цивільних українців, мабуть, дуже шкода. Також Сі закликав до реалізації концепції спільної безпеки для запобігання іншим війнам і до реформи глобального управління, яке нині відображає підвищення ваги країн глобального півдня, зокрема, у цілому світі. Ну, зокрема, саме через це вони і проводять цей саміт БРІКС. І саме тому приїхав Сі Цзіньпін, бо, як говорять експерти, йому потрібно показати, що він керує цим регіоном, що він тут головний. І, відповідно, таким чином зараз увесь Захід, так би мовити, колективний, проти якого вони борються, мав би, знаєте, просто сидіти на них дивитися і говорити, що от Путін і Сі можуть все. Але насправді ні. Країни БРІКС вже погодили єдину заяву щодо України. Зважаючи на все, вона базуватиметься на китайсько-бразильській формулі. Ну, принаймні, говорять про це в Кремлі. Ну і, власне, тепер про... Ми поговорили зараз значною мірою про ту вість зла, яка вже сформувалася, мабуть, хоча судячи з того, що наскільки багато держав там представлено, це десятки держав глобального півдня передусім, вона ще все-таки доформовується. Питання, наскільки їй дасть Захід сформуватися, от будемо вже скоро з нашим спікером обговорювати, наскільки Захід готовий до всіх цих сюрпризів, які, мабуть,
впали зараз всім на голову. Як я маю на увазі війська КНДР на полі бою, так і, власне, цю ну реально потужну торговельну організацію під назвою БРІКС. Треба називати речі своїми іменами. От поговорили про погане, тепер поговоримо про те, що, ну давайте так, рубрика «Ні все так однозначно». Якби Росія не концентрувала зараз ресурси, не домовлялася з усім глобальним півднем про підтримку в цій війні, якби Росія не наступала на полі бою, а це теж так, є ознаки дуже серйозних слабких місць у ворога. По-перше, давайте, сам факт залучення північно-корейських солдат у війну, які... Відверто будемо казати, в степах українського Донбасу навряд можуть бути більш боєздатними, ніж ті ж росіяни. Без знання мови, без знання місцевості, без знання особливостей цієї війни і досвіду в цій війні, яка триває вже майже 3 роки. Цей факт, що вони перекидають туди КНДРівців і купують КНДРівців, свідчить про те, що не все так весело в росіян з людським ресурсом, який вважався тут досі, вважався просто безкінечним. Ну і я нагадаю, що це також все відбувається в розпал зростання цін на мертві душі в Росії. Шалені гроші росіянам платить держава за участь у війні, але все одно чомусь набирають КНДРівців та ще й в обмін на, в тому числі, ядерні технології. Це коштує дуже дорого. Ну і при цьому на російських телеекранах всіх цих КНДРівців хвалять як просто 8-е диво світу. А от в Росії визнають, ресурсів недостатньо. Послухайте. Питання саме полягає в тому, що за нинішнього стану справ абсолютно зрозуміло, що тих сил, якими володіє Росія зараз на фронті, недостатньо для виконання завдань. Тобто та сторона тому так кричить, панікує? Так, звісно. Тому що це дійсно ударна сила. Це люди, які ідеологічно мотивовані, нічого не бояться. Ударна сила. Мені от цікаво, звідки він, по-перше, знає про те, яка сила ці КНДРівці, які, як вже говорив мій колега Арсен, що вони не знають специфіки цієї війни, де в нас тут дрони змінюють все, вони з дронами навряд чи вже десь стикалися, ну і так само з іншим озброєнням, яке зараз є у української армії. Але при тому я впевнена, що, можливо, навіть вже за цей тиждень ми щось побачимо та отримаємо підтвердження, відео підтвердження того, як ці ж КНДРівці так само гинуть, як і російські окупанти. Я ще додам, що український проект «Хочу жити» – це проект спрямований на те, щоб росіяни здавалися в полон. Вони записали навіть відеозвернення до північнокорейців, щоб і ті врятували своє життя і не йшли воювати за ось цю путінську скрепу, за самого Путіна, тому що, ну, краще все-таки, знаєте, жити на цьому білому світі. Але я впевнена, що там у Північній Кореї наскільки їх залякали, і сім'ї їхні, і дітей, і так далі, що в них просто немає іншого варіанту, як йти і просто вмирати. Це, насправді, небачений досі фактор в цій війні, і це небачений досі елемент. І я впевнений, що дійсно ми можемо побачити дуже багато цікавих сюрпризів. Щось мені підказує, що будуть особливу увагу Сили оборони України, зокрема спецслужби, приділяти саме представникам Північної Кореї і, ну, можливо, навіть привезуть якогось живого корейця, північнокорейця, Кім Чен Інівця, на зустріч із кимось із американських посадовців, які приїжджають інколи до Києва і не вірять, що їх відправлять на війну. Вже сьогодні підкреслили, що вірять, що вони є в Росії, що вони чомусь туди потрапляють. Але чи вони там п'ють чай з сушками, чи вони там готуються на війну проти України, Ллойд Остін ще не знає. Але найцікавіше те, що от ви помітили, що це та держава, яка погрожує всьому світу, говорить, що вони там Лондон стіруть з ліця землі. Вони зараз просто ховаються під спідницею Кім Чен Іна. І це та ж держава, яка називала себе другою армією світу. Тепер чомусь у них немає ресурсів. Тепер чомусь у них найважливіші бійці. Не вистачає. Не вистачає ресурсів. Точно є, так. Але не тепер завжди вистачає. Тепер чомусь у них акцент саме на північно-корейських бійців. Тут, можливо, візерунок цей доповнить згадка про те, що відбувалося на телеканалі ТВЦ російському буквально кілька днів тому, туди запросили цілу Сіманьяншу. Королеву російської пропаганди, якщо хочете, і бобраєтку водночас. Так ось вона разів 10 за той ефір говорила про мир,
про те, що, ну, власне, а що таке цілі СВО, а цілі СВО вже чуть ли не виповнені. Так, вона говорила про це з обмовками, що вони не хочуть торгувати тими територіями, які вже захопили. Хоча, наприклад, Херсон і Запорожье, ми готові про це торгуватися і говорити, і думати. Мається на увазі безпосередньо обласні центри. Ну, словом, таке враження, що зондують реакцію російського населення. Але при цьому в паралельній сусідній студії, я маю на увазі Шизанаріум Соловйова, там все стабільно. Там нацизм кріпчає. Послухайте. Наш народ. Наш народ – Херсонщина, Запоріжжя, Крим, Донбас. Люди, які нас обрали. У Харкові проголосують, за нас буде наш народ. Не у Дніпропетровську, не у Дніпрі. Дніпро – це річка. Щось починають ці і зуміти. До того ж, мені подобається, що Остін щось приїжджає. Ну, зрозуміло, що вже ніколи не перемогти. Ну, дадуть далекобійні ракети. Ось просто на секунду уявіть, і Україна завдасть масового удару. Ну, ми тоді відповімо, зітремо просто до через землі це все. Ну, тобто, це треба дражнити ведмедя, щоб ми перейшли до інших методів війни з вами. Ось просто, щоб спалити все. І, до речі, ще хоч одна наважиться сказати, що ми ведемо жорстоку війну з Україною? А от знаєте, що буквально в цей же ж день, тільки у нього ж є декілька ефірів, ранок Соловйова і от вечір з Володимиром Соловйовим. І от на цьому ранку він скаржився на українські дрони, які цілили по спиртзаводах. І він говорив, а що ж буде, коли полетять дальнобойні ракети і там якісь реактивні дрони? Ну і він каже, що ж ми будемо робити? Наверное, нічого ми не будемо робити. Так от, просто цікаво, яка у нього ця біполярка постійно, то він говорить, що нічого ми не будемо робити, бо ми не знаємо, що нам робити, а тепер, як завжди, давайте сотрем всіх з лиця землі. Ну, так чи інакше, червоні, коричневі, інших кольорів лінії, вони вже багато разів проводили і ще, судячи з усього, проведуть. Питання в тому, наскільки Захід готовий їх перетинати. І наскільки Захід готовий давати Росії перетинати ті червоні лінії, які, здавалося б, давно сам накреслив для неї. В тому числі, участь у війні ще якоїсь держави, а їх зараз уже цілих п'яті, всі ядерні. Просто зараз поговоримо про це з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Він уже на зв'язку. Пане Олександре, дякуємо, що долучились, і слава Україні! Героям слава, вітаю. Тут цілий міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін нарешті помітив кайндерівські війська на території Росії. Поки не каже, бо не знає нібито, навіщо вони туди прибули і вдягають російську форму, але визнає, що так, дійсно, вони там з'явилися. Як ви вважаєте, коли вони оголосять, за яких умов вони оголосять про те, що так дійсно КНДРівці – це також безпосередньо тепер сторона конфлікту в абсолютно усіх формах, в тому числі і в наземній, сухопутній компоненті, і які наслідки цього будуть для Росії, для КНДР з боку США і глобального Заходу в цілому? Ну, найближчим часом від США це не буде ніяких наслідків, а вони це підтвердять тільки після того, як отримують у Вашингтоні перше гниюче тіло кендерівського військового за 200-го. По решетам, в принципі. По частинам, можливо, навіть, якщо зможуть його ідентифікувати. Ну, тобто, настільки безхребетна та аморфна реакція від Пентагону, ну, вона вже починає дратувати. Ллойд Остін здається, що він готовий вже йти на пенсію, і тому він не хоче робити якихось рішучих кроків, робити якихось рішучих заяв або адекватно сприймати реальність. На жаль, західний світ – це зараз досить аморфна, безхребетна субстанція, від якої чогось такого рішучого та впевненого очікувати не треба. Скоріше, ми повинні чогось рішучого очікувати більше від Південної Кореї та
Японії, для яких саме зростає загроза. Загроза пов'язана з тим, що Північна Корея, яка відправляє до Росії своє м'ясо, вона щось за це отримує. Якщо вона отримувала за боєприпаси втричі більшу ціні оплату з боку Росії у вигляді живої валюти, у вигляді криптовалюти, а також у вигляді драгметалів, то зараз це може щось бути набагато більше. Це може бути технології. Технології саме для вбивства. І це проблематика для регіону. Але Ллойд Остін, який через декілька місяців залишиться без своєї посади, бо як тільки Джозеф Байден піде зі своєї посади, той відповідний міністр оборони США, він піде зі своєї посади і взагалі буде ось така повна переформатація. І 2025 рік це будуть зовсім інші обличчя. А він не хоче прийматися та брати на себе тягар якихось рішучих дій, якихось рішень. Так само, як, до речі, і Джозеф Байден, який без двох хвилин як пенсіонер і не може ніяк приймати рішення щодо нанесення ударів по території Російської Федерації західною зброєю. Ми зараз саме спостерігаємо за цим процесом. За процесом повної аморфності західного світу. Ми не живемо зараз з вами в період Трумена, Рузвельта, Маргарет Тетчер, Черчилля або Рональда Рейгана. Ні. Зараз політики, сучасні західні політики, вони не рішучі, вони толерантні, вони повільні, вони аморфні, вони безхребетні. І це ганьба для саме цієї політичного пулу, загодного пулу, які не вміють приймати рішучих рішень. Але ж, наскільки я розумію, тут одним із факторів, важливих факторів, є вибори, до яких вони не хочуть ухвалювати або оголошувати якихось радикальних рішень, щоб не повпливати на хід голосування негативно для свого представника чи представниці. Ну, за вашою оцінкою, наскільки це фактор? Так, це фактор. Ми в 23-му році це побачили. Коли конгресмени від республіканської партії розпочали боротьбу з конгресменами від демократичної партії. На півроку Україна залишилась без постачання озброєння від США. Чим все це закінчилось? Це закінчилось тим, що Росія розпочала великий наступ на Донбасі, на сході України, в Донецькій області в першу чергу, і було захоплено Авдіївку. За Авдіївкою зараз вони вже підійшли до Покровська і так далі. Ну, тобто внутрішня політика США, вона домінує над зовнішньою політикою. Такого ніколи не було. Зовнішньополітичні інтереси завжди для США були превалюючими. Внутрішньополітичні вони були другорядні тоді, коли відбувалися критичні події зовнішньополітичного формату. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину. Ми бачимо те, що в 23-му році нас фактично американські партнери підставили, на півроку залишивши без озброєння, хоча дуже добре розуміли, чим все це закінчується. Для них було головне внутрішньополітична усі ці перегони та здобуття електоральних балів. Зараз буде така ж сама ситуація. Тобто Джозеф Байден знімає з себе тягар за Україну, Ллойд Остін також знімає цей тягар, і весь цей апарат політичний, він знімає з себе тягар за Україну. Хай займаються ті, що будуть наступні. Камала Харріс або Дональд Трамп. І ось цей період, він також для нас буде критичний. Бо від США ми не будемо очікувати чогось такого глобального, що могло б змінити ситуацію в зоні бойових дій. США деградували. Говоримо так, як вони є. Як те, що говорять, що це світу, що демократії, або навіть світовий поліцейський, у цьому нема нічого поганого, до речі. Поліцейський, який загально в світі контролює тоталітарні та деспотичні режими. Нема нічого в цьому поганого, але його вже нема. Замість цього є дійсно тоталітарні режими та формування нової осі зла, навіть скажу так, саме такої компоненти, як осі під час Другої світової війни,
коли спочатку зближувалися між собою нацистська Німеччина та фашистська Італія, Бініто Муссоліні та Адольф Гітлер. Зараз ми бачимо це вже на прикладі Росії та Північної Кореї. Але для інших країн, які можуть впливати на ці процеси, це не важливо. Важливо внутрішньополітичні тенденції. Ніхто не дивиться в майбутнє. Усі думають, що все залишиться саме в межах України. Ні, все вийде за межі України. Вийде за межі України, наприклад, на Корейському півострові і в загально цьому регіоні, тому що буде від цього страждати не тільки Південна Корея в перспективі, а й Японія. До цього буде підключена коаліція, та ті ж самі США, Австралія і не тільки. Це проблематика Центральної Азії, це проблематика Близького Сходу і так далі. Але ну навіщо пенсіонерам про це думати? Джозефу Байдену головне вже закрити за собою двері і спокійно піти відпочивати в свій маєток за межами цього ну не кращою погодою Вашингтону. Пане Олександре, ви зазначили, що, в принципі, зараз вплинути на цю ситуацію з північнокорейськими військами може, наприклад, Південна Корея. І там, і справді, тамтешні ЗМІ писали, що можуть відправити і перекладачів, і розвідників, і, можливо, навіть летальну зброю, бо зараз тільки дають гуманітарну допомогу. А яка вигода Південній Кореї відправляти свої війська чи там технології в Україну, а от чи не вигідніше їм просто чекати послаблення військ КНДР тут, в Україні? А як буде відбуватися це послаблення, якщо ми не розуміємо менталітету, ментальності, філософії, світогляду ось цих людей? Справа у тому, що Північна Корея для нас закрита країна, не просто як закрита країна в повному сенсі цього слова. Ми не приділяли увагу вивченню цієї країни. Вона нас взагалі не цікавила до 2023 року, допоки не почалось поглиблення військово-технічного співробітництва між Росією та Північною Кореєю. Зараз ми її зацікавились, бо по нам почали прилітати їх снаряди та балістичні ракети, а вже і прибуває людський ресурс в великій кількості. Тому, в принципі, Південна Корея, вона зацікавлена у тому, щоб зменшувати ресурс та потужність можливостей Північної Кореї по розповсюдженню ось своєї ідеології. Бо якщо вони будуть здобувати якихось результатів в Україні, то вони будуть це використовувати в своїх пропагандистських цілях, в загально своїй пропагандистській програмі та зовнішній, яка буде ретранслюватися вже через Росію, яка має набагато більше можливостей ретрансляції своїх пропагандистських наративів на Західний світ, аніж Північна Корея. Південній Кореї це, ну, м'яко кажучи, не потрібно. Тому вона зацікавлена в допомозі Україні. От тут цікаве уточнення маємо, мені здається, ми обоє, в тому плані, що і Південна Корея, і Японія – це надтехнологічні держави, це світові центри технологій в ну, окремих цілих галузях, так? Наприклад, і автомобіли, будівництво, що і дуже важливо в контексті війни, нам потрібно багато автомобілів, що і з іншого боку дуже близько загалом за технологіями дуже часто до того, що потрібно на війні, окрім автомобілів. Я маю на увазі, що ті ж такі там двигуни, які виробляються, вони потрібні не лише в тачках, не лише в машинах. Але при цьому хочеться зрозуміти, наскільки і Південна Корея, і Японія – це розвинені країни в плані військових, саме військових технологій. Достатньо розвинені, одні з найкращих. В них досить потужні військово-промислові комплекси, вони є лідерами, одними серед лідерів в виробництві деякої номенклатури озброєння. Наприклад, та ж сама Південна Корея, вона є одним з лідерів виробництва боєприпасів калібру 155 міліметра. І не тільки їх. Тому співробітництво з цими країнами, Південна Корея та Японія, є для нас пріоритетами, тому що ми багато говоримо про США. США, так, дійсно, США є нашим основним партнером, але, як ми бачимо, в США є серйозна проблематика внутрішньополітичної боротьби. І не завжди можна покладатися на цю країну.
Це безпрецедентний історичний приклад, коли в 2023 році США поставили в пріоритет внутрішньополітичні інтереси над зовнішньополітичними. Такого не було ніколи за історію цієї країни. Це ганьба для США, те, що відбувалося в Конгресі в 23-24 роках. Я думаю, що передвиборчі перегони та виборчі перегони, і взагалі весь цей процес до інаугурації, це також буде вже друга ганьба для США щодо підтримки своїх партнерів в історії цієї країни. Тому ми повинні орієнтуватися не тільки на Вашингтон, ми повинні орієнтуватися на ті країни, які є досить потужними виробниками військово-технічної номенклатури і відповідно усього необхідного до неї, які знаходяться за межами США. Це, знову ж таки, Південна Корея та Японія, вони відносяться саме до таких країн. А чому ж тоді Південна Корея до цього часу не давала нам цієї летальної зброї? В принципі, це ж можна було запобігти тому, щоб потім і північнокорейці приїжджали до Путіна допомагати у війні? Ні, це не запобігло б цьому. Не так. Тому що Північна Корея, вона зацікавлена в живій валюті, вона зацікавлена в драгметалах, вона зацікавлена в технологіях. І тому вона б допомагала в будь-якому разі Росії, але при одному такому моменті дуже цікавому. Все, що робить Північна Корея, вона робить з погодження з Пекіну. Тобто є погодження з Китаю. Хоча інколи це досить політкоректне погодження. Пхеньян робить запит на Пекін щодо, ми можемо відправляти до Росії боєприпаси. Відповіді нема тиждень, відповіді нема два тижні, відповіді нема місяць. Нема відповіді, це погодження, все. Тобто немає якихось офіційних заяв. Це дуже хитра саме азійська політика. В ній треба також розумітися, що там відбувається. Так само і до людського ресурсу. Кім Чен Ын відправляє відповідний запит до Сі Цзіньпіня. Ми можемо відправляти своє північнокорейське м'ясо до Росії, щоб вона потім його використовувала в війні проти України. Відповіді нема, ніхто не відповідає. Тобто ніхто ніколи не зможе звинувачувати Китай в тому, що він погодив ось це відправлення цього м'яса або цих боєприпасів до Росії. І це фактично в азійському світогляді, ментальності, воно саме і сприймається як так, це погодження. І вони це роблять. Вони мають якісь претензії від Китаю з цього приводу, оскільки він є основним, скажімо так, куратором Північної Кореї. Ні. Отже, все робиться правильно. Тобто це особливо ось така північно-корейська та китайська політика, яку, на жаль, не всі з нас розуміють, і ми не готові були до цього. Я, знову ж таки, звертаю увагу на те, що ми розуміємо такого партнера Росії, як Іран, набагато краще. В нас набагато більше там зв'язків, розуміння їх культурних особливостей, регіональних особливостей та навіть контактів набагато більше, ніж в Північній Кореї. Північна Корея нас ніколи не цікавила. Це була для нас закрита і залишається закритою країною. Тому допомога від фахівців з Південної Кореї, які є найкращими знавцями своїх сусідів і де-факто ворогів, воно буде максимально корисним для нас саме зараз. Пане Олександре, непроста така сьогодні розмова. Ще одне підтвердження того, що на території нашої з вами країни ведеться повноцінна і повномасштабна Третя світова війна. І події в Казані сьогодні про це свідчать. І Антоніо Гутеріш, який кусає каравай, і там інші наїдки, мабуть, теж на це вказує. Здаватись ми точно не будемо, працювати ще більше ми точно будемо. І просто зараз також будемо дякувати вам за те, що ви долучились до нашого ефіру і допомогли нам значною мірою розкрити очі на неочевидні речі. Дякую вам, пане Олександре. Так. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був у нашому ефірі сьогодні. Давайте підрезюмуємо, що ми можемо зробити просто зараз для
того, щоб посилити свої позиції, принаймні не втратити, поки Захід там прокидається, чи засинає, чи перебуває в літаргічному сні. Мені здається, фонд 24 – це, власне, той ресурс, який допомагає Україні та українцям знайти інші аргументи в спілкуванні з Заходом, встигнути ці аргументи наростити, видобути, в якийсь спосіб перевинайти, якщо хочете. Ну, власне, не будемо про ці складні матерії, будемо про прості і зрозумілі. Нашого так. Збору, скануйте QR-код, який бачите на екрані, і давайте задонатимо по декілька гривень, хто скільки може, на міні-екскаватор для підрозділу «Кракен». Звісно, нехай ця машинка допоможе нашим військовим копати бліндажі, капоніри і все, що потрібно, а тим часом ми наш ось цей людський ресурс, який дуже-дуже, не можна ресурсом називати, але все одно, знаєте, людська сила, вона дуже важлива на фронті, і нехай вона буде направлена трішки на інші сфери, зокрема цієї діяльності, яка там відбувається. Нехай наші гурівці, наші спецпідрозділи, всі, хто зараз перебуває на передовій, борються із ворогом за допомогою, зокрема, і нас з вами, якщо ми з вами будемо закривати ці їхні потреби і таким чином полегшувати їм трішки цю боротьбу. Тому долучайтеся і ви. Нам зараз важливо відстояти якнайбільше людських життів, якнайбільше території. Ми бачимо, що відбувається у світі. Це є 100% найголовнішим визначальним фактором, і підтримка Заходу є визначальним фактором, але нам важливо протриматися і врятувати якнайбільше людських життів. Ось такі завдання перед нами в найближчі тижні, якщо не місяці стоять, і ми маємо їх виконати, ми маємо з ними впоратись. Дякуємо вам за розуміння, дякуємо вам за те, що ви дивитеся 24-й, і допомагаєте нам в донесенні правди, як для всіх українців, українок, так і по всьому світі. Ну і ми ж на цьому завершуємо наш ефір, але ви не примикаєтеся, бо далі продовжать наші колеги, а ми бажаємо вам тільки хороших новин, гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі.